голосували за ці закони. Загони самооборони, бо невідомо, як будуть розвиватись події. Ви бачили сьогодні повідомлення лідерів партії регіонів і її міністрів? До цих пір лякають, б'ють майданівців, автомайданівців Черкасах. І ще вірять на те, що вони переможуть. Шляху назад не маємо. Так, товариство? Банду! Знаєте, що ми взагалі-то планували на вівторок проведення сесії. Ті пункти, які були зачитані. Слава Богу, що в депутатському залі було 36, потім підійшов ще один 37 депутатів. Сесія була легітимна. Я радий тому, що 37, я 38 голос, ми сьогодні одноголосно проголосували за це звернення. Я скажу, я радий тому, що депутати сьогодні представляють різні політичні сили, але це жителі нашого міста. І в них є сьогодні розуміння і переживання за місто і в цілому за державу. Через що навіть вага ніяких ні у кого не було, ні партія регіонів, ні там інших, я за неї підкреслюю, тому що про ті місця зговориться. Я скажу, якби президент прислухався до нашого першого, як з'явилося на п'ятий день, події у Києві, де ми говорили про відставку уряду, де ми говорили про припинення політичних репресій, де ми говорили про припинення примінення сили, то вже була друга ситуація. Я хочу сказати одне, що я як міський голова, наш виконавчий комітет, начальник міліції, всі, хто ми тут, ми кожен день на роботі, ми пізно виходимо і рано приходимо. І я вдячний цим хлопцям, що стоять тут от коло виконкома, тому що тільки вони знають, і міліція знає, і я знаю, коли приїжджає сюди з других регіонів, з Києва приїжджають, не наші, і які повинні були бути провокації, то це ці молоді люди, які стоять отут, коло виконкома. Вони сказали, ми тут в місті, ми самі розберемося, і не треба нам нікому щось розказувати. І я хочу сказати, що ніколи, поки я на цій посаді, і ці дні, ніколи ми не допустимо такого, як ми бачимо у Дніпропетровську, те, що ми бачимо в Запорожжі, ніколи кров людей не проллється, ніколи цього не буде. Сьогодні практично припинилися надходження коштів. Ми сьогодні надіємося тільки на підтримку великій частині. Я зараз скажу. Я дам відповідь на питання, я хочу. Зараз буде відповідь, хвилин поваги. Відповідь на це питання ми зараз отримаємо. Тому я хочу, щоб ви дуже володіли, що ми спільно живемо і повинні знати спільні проблеми міста. Щодо партійності, я хочу сказати так, що не треба дивитися, як підсовують, знаєте, красиві картинки роблять. Підсунули заяву, під тиском написали. Я так не хочу. Значить, я для себе на цьому, завтра буде засідання Верховної Ради, то буду жити. Жінки, коли мене стояли в п'ятницю, я їм пообіцяв. Значить, я по своїй партійності на цьому тижні приймаю рішення. Значить, я ніколи ніяких рішень під тиском не приймав. Так. Олександр, дай я. Почекай. Почекай. Так, прийди, дай, дай. Почекай. Тепер наступне, вижіть. Що прозвучало? Те, що сказав Олександр Олександрович. Сьогодні ми бачимо, що іде, і на Майдані було оголошено процес створення народних рад по Україні. Народні ради створюються сьогодні взамін органів президентських. В основному це облдержадміністрації, райадміністрації, але в основному облдержадміністрації. І виконкомі. І виконовому, виконкомі. Давайте я сам розкажу. Не треба розказувати. Мова ведеться про що? Тільки що в сесійній залі про народну раду і слова не говорилося. З'явилося тільки що на мітингу. Що має бути? Має бути наступне. Марченко, Олександр Олександрович, тільки що ви всі почули, оголосив про те, що необхідно робити народну раду, яка забирає владу в свої руки. Я ще раз скажу, після цього планується вхід в приміщення, силовий. Я звертаюся до працівників міліції, я звертаюся до тих, хто стояв за мною. Нікому, я забороняю будь-кому заважати тому, хто хоче зайти в приміщення. Всі кабінети відкриті. Я сказав, щоб відкривали всі кабінети. Мій кабінет теж відкритий. Всі, хто хоче, будь ласка, заходьте. Беркут ніякого беркута не буде.
Я прошу тільки одного. Я прошу одного, Олександр Олександрович, щоб це не трощилося, щоб це не руйнувалося, щоб це не билося. Якщо сьогодні прозвучала така заява. Себе? Опозиційний депутат. Я вас знаю. Ви самі просто. Народні представники. Якщо прозвучала тільки що така заява, я вважаю, буде правильним слідчим кроком. Публічно, при вас, на цьому мітингу, Олександр Олександрович, як потенційний голова Народної Ради, підписує документ номер один. Підписує про розпуск виконкому, про розпуск міської ради і прийняття на себе всіх повноважень. Кабінети відкриті, все відкрито. Народна Рада, якщо є таке бажання, будь ласка. Марченко наш мер! Василь Петрович, дякую! Знаєте, що ми договорилися тут? Ну, дохазаювався. Навіть бізнесмени, ми з вами повинні лікуватись самостійно, прибирати за нас. Оце влада, оце ті реформи, які проводили вони. І мовчки партія регіонів їх підтримала. Так, товариство? Так! І це нам сьогодні потрібно? Василь Петрович, приміщення це будуть заходити всі. Але ще раз я попрошу, так як Василь Петрович відповідальність доручив нести мені. Товариство, це наше приміщення, це майно комунальної громади, і ми його будемо підтримувати і робити. Хто є в Народній Раді? Є, будемо говорити, прийняті документи на Всеукраїнській Народній Раді по його створенню. Ми її обов'язково озвучимо. Одним з перших в Народну Раду війдуть опозиційні депутати. Згоди, товариство? Так! І лідери громадських організацій і опозиційних партій. Так, товариство? Так! Правлячі партії. Партія регіонів і партія комуністів уже не управляла в Україні. Згодні зі мною? Да! Банду? Гей! Банду? Гей! Банду? Гей! Банду? Гей! Банду? Гей! Я хочу поставити на голосування питання по створенню Народної Ради міста Біла Церква. Хто за дану пропозицію? Знімайте, знімайте. Тримаємо! Тримаємо! Чого? Ти що з п'ятим дома думаєш? Проти! Раз, два! Шановне товариство, прошу підтримати кандидатуру Марченка Олександра Олександровича як координатора по створенню і виборів делегатів Народної Ради, яких ми з вами всі виберемо на слідуючому народному зібранні. Ще раз, хто за те, щоб координатором по створенню Народної Ради був Марченко Олександр? Хто за? Тримаємо руки! Добре, дякую. Я хто утримався? Почекайте, що скажете. Шановне товариство, я дякую за підтримку. Я дякую вам за підтримку. Я дякую за підтримку, яку ви зробили мені в 2012 році, коли 34875 виборців підтримали мене. Шановне товариство, за порядком, за охороною буде відповідати друг Олексій, керівник самооборони. Крім того, наша міліція буде підтримувати нас. Згоря, товариство? Голосуємо!
Я хотів би, щоб Олександр Олександрович, як координатор чорнообраний, зараз публічно сказав, що він бере на себе відповідальність за збереження всіх службових документів і всього, що знаходиться в виконкомі. Чи не бере хтось повинен нести відповідальність? Василь Петрович, я ніколи не боявся відповідальності. Шановне товариство, збережемо майно комунальної громади. Ну і автоматично міський голова на посаді є. Він же не йде з роботи. І буде нам звітувати щоденно. Що робить? Як робити? Для чого робити? Слава Богу, слава Ісусу Христу! Хай живе Україна! О, бачите, не знаю, що казати. Так, вельмишановний Василю Петровичу, вельмишановний Олександру Олександровичу, дорогі організатори цього мітингу, дорогі брати і сестри, ви, я просив у вас дозволу сказати декілька слів. Можна? Можна! Я хочу перш за все висловити повагу до вас, що ви на такому морозі тут стоїте, я вже змерз. І дай Бог вам здоров'я, сили, бути принциповими, бути щирими і бути мужніми. Що не чути, так? Чути. Дорогі мої брати і сестри, уже Біла Церква прославилась тітушками, треба ж було знайти таке прізвище. О, але я думаю, що ви розумієте, зараз тут 800 чоловік приблизно, які знайшли в собі сили, і я скажу, мужність бути тут, напевно, була б гарна погода, було б більше. І я думаю, що дорікати тим, що це частина лише населення, якщо так ми говоримо, 160 тисяч виборців, тут 700, ну десь, скажімо, одна 200-та частина міста, але це активні люди. І тому треба, щоб керівники, організатори брали на себе відповідальність за наслідки. Я, як духовна особа, на боці народу, і, звичайно, тут я пожартував. Якби вчора мені сказали, що це сьогодні буде таке віче, до речі, з духовних осіб, тут мої священники, а інші конфесії я не бачу. Не знаю, чи це добре, чи погано, може вони мудріші за мене, але ну прості, що я прийшов. І, дорогі брати і сестри, я так думаю, от вчора були служби по всій церкві Білої Церкви. Якби я сказав, дорогі брати і сестри, бути на Майдані сьогодні, ну, я думаю, 1005 прийшло, мабуть. Але треба якось дуже мудро вам повести себе, щоб не зганьбитися, не опозоритися. Єдине, що пам'ятайте, як і в Верховній Раді, як і в церкві, є різні люди, є неврівноважені, є трошки проблеми з головою, є різні є. Хто скаже, що тут таких немає, є пару чоловік, то ви, от Олександр Олександрович, будьте пильним, мені приємно, що вас так люди поважають. Голову можна накрити, щоб не мерзла. Ну, що? Ви говорите, владика, я буду да. То я думаю, головою. Що треба якось так, щоб ви керували цим усім. Друге, треба мухи окремо, котлети окремо. То все тут намішали. Чули, було. І, що, вам не подобається? Ну, почекайте, ну то ви не один тут. Відволікайте. Дорогі брати і сестри, я буду молитись за вас. Власне, це наш обов'язок. І ви знаєте, не лише я. Не лише наша церква, Українська православна, а греко-католики, Київський патріархат, баптисти, п'ятдесятники закликають до мирного протистояння. І я думаю, що ламати двері, це бити, я не знаю як. Я це не можу зрозуміти. І тому давайте так, ви маєте право стояти, висловлюйте. Тільки давайте, не будьте якось так, як попугаї. Хтось крикнув, і всі за ним. Хтось крикнув, якось, що хтось керує один. І, ну, якщо до мене є запитання, будь ласка, серед вас є мої парафіяни. Є не мої парафіяни, але те, що я вам кажу, скаже кожен священник, кожен єпископ, чи православний, чи католик. Ні, що тепер робити? Я що, вас кажу, розійдіться, я кажу просто, не бийте вікна, не ламайте двері, то й все. Владика, це залежить від влади, діти.
Шановне товариство, я хочу подякувати владиці за добре слово, яке він нам сказав. Шановне товариство, ще раз, наше зібрання, наша мирна акція протесту проти режиму Януковича почалася, йде і буде йти до повного визволення України. І сьогоднішнє дійство, давайте ми з вами виконаємо український славень. У нас урочисте зібрання, в нас офіційне зібрання. І ми з вами є активна частина білоцерківського суспільства, громади. Прошу до уваги, прошу, хто може зняти головні убори. Слава Україні! Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, братя українці, усміхнеться доля. Звинуть наші боженьки, як роса на сонці. Чувствую.